тоді притупнули ногою, тоді йдемо назад, притупнули ногою, знову йдемо вперед, притупнули ногою, і ще раз йдемо назад, притупнули ногою. А тоді попід праву руку з правою дівчиною перекручуємося, дивіться, попід праву руку з правою дівчиною, а тоді попід ліву руку з лівою дівчиною. І знову вперед-назад, вперед-назад, з правою дівчиною, з лівою, простим кроком йдемо. Просто ходимо. Зрозуміло? Три, чотири. І...